Львів оговтується після ранкової ракетної атаки. У місті зафіксовані два влучання – в електропідстанцію та між житловими багатоповерхівками. Вибуховою хвилею винесло вікна в десятках будинків, є поранені. Більше подробиць у нашому сюжеті. Я вже чула, коли був вибух, коли в мене почали скла летіти і все. Вон пані Стефа, вона тут двірничка, вона каже, що вона побачила. Вона каже, що от три ракети тут летіло і пішли туди. Львів – звичайний двір. Саме сюди вдарила російська ракета. Тут все летіло. Каміння летіло по машинах, стекла з того. Загалом над 8 західними областями сили ППО збили 8 із 14 ворожих ракет. Повністю знищено електропідстанцію у Львові. Вибуховою хвилею вибило вікно у трьох десятках будинків на 5 вулицях. По допомогу до медиків звернулися троє людей із цих будинків. Це мій балкон, вон, бачите, позабивало фанерою. Це мої сусіди, вон зверху, вон подивіться, ви бачите, що робиться. Тут так бабахнуло шалено, що взагалі все затряслося. Вікна в тій кімнаті і в кухні відкрилися, вазони на підлозі лежали, і холодильник відкрився. І такий був сильний струс. Дуже постраждала місцева школа. Це велотрек наш, він найбільше постраждав, і ми точно не зможемо відновити тут вже завтра заняття, тому у нас велоспорт буде відбуватися на вулиці. З найбільш постраждалих у нас це дві класні кімнати, лабораторія, у нас два спортивних зали вони є, те теж вони поки що не будемо, ми там проводити занять. Але нам вдалося діток, які в цих класах навчалися, переселити в інші класні приміщення. І завтра ми відновлюємо навчання. Уражено дві школи, один садочок. В школах діти сьогодні йдуть онлайн, там, де є ураження. І зараз саме головне – це максимально оперативно відновити всі ці уражені будівлі і допомогти людям. Більше 400 вікон повилітало, пошкоджено. Також є пошкоджені і двері, сходові клітки. Наразі у місті тривають роботи з ліквідації наслідків російського обстрілу. Олександр Просяник, Руслан Сміщук, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».